Є вони прив'язані к кадастровому номеру, так? Так. Але щось росте. Так. Це за допомогою супутників ми вже знаємо, де що росте. Воно там точність не 100%, а 95-97%. Ми перевіряли з комерційними сервісами, так? І ми тоді просто туди відправляємо податкових інспекторів тощо, так? Не зразу. Це буде по місцевій владі розписано, по губернаторам і так далі. Дивіться, чому в цьому селі, наприклад, чи в громаді, да, 70% не зареєстрованих, податків не заплачено, а там, я не знаю, пшениця чи кукурудза росте, так? А податкова приходить і тих 30... Конкретно, а податкова має і геокадастр, мають пояснити. Вони не будуть не їхати, знаєте, як буває, їздять? Їдуть туди, де все добре, перевірили, повертаються, все добре. Да? А там, де все погано, вони не їдуть, так? А у нас зараз за допомогою супутників і пов'язаної інформації з податковою ми знаємо, де росте, а податків немає. Тому це теж вирівняння правил гри для всіх. Дякую. Дякую. Наступне питання, прошу. Будь ласка. Можна, так? Так, будь ласка. Валерій Полій. Пане міністре, скажіть, будь ласка, ви, я слухав вас уважно, ви жодного слова не сказали про ті недоліки, того проєкту закону 2178 мається на увазі, так? Оце я вам задавав питання по підзаконних актах фактично, так? А я вам задаю питання більш такі, серйозні. Головне експертне управління Верховної Ради України на 14 сторінках написало зауваження до цього законопроєкту. Жоден комітет Верховної Ради України, зелений, там всі у нас, так? От, значить, жоден комітет не спрацював. Там хоча прямо писалося корупційна складова, ніхто не бачив ніякої корупції, нічого не. Виникає таке питання. Ви можете відповісти так от громаді по цих позиціях, по які визначені, що вони є, м'яко кажучи, спірними, прямо кажучи, незаконними, а якщо вже так от морально, то бандитськими. Чому? Тому що, наприклад, приховано в законопроєкті питання от, спадщина. Да? От спадщина за законом, то значить там щось регульовано. А якщо за заповітом. І виходить, будь-яка особа зацікавлена відповідним чином може не просто вмерти без заповіту, а заповіт дала. І заповіт, виходить, у вас вийшло. А це якраз спрямована дія якась. Да? Далі, орендар. Ну, орендар зміни за законом про оренду землі нема. Орендар може бути іноземна держава, іноземна юридична особа, і взагалі особа без громадянства, так, чи яка володіє той чи іншою юридичною особою без да. Так от, значить, виникає питання, що там теж схована, виходить, можливість вторгувати нашу землю, значить, іноземними громадянами. І вам робить зауваження головне експертне управління, а ви на нього, виходить, ніхто не реагуєте. І зараз свої виступи ви мовчали. Я розумію, що ви хочете подати, це дуже, це нормально. Я вже коли ви хочете подати, ну, то добре, що ви робите. Але є ефект ложки дьогтю в бочці меду. І коли ці хитрощі, отой, хто створював цей закон 2178, він стільки хитрощів понаписав, що експертне управління дало по всіх позиціях, по всіх частинах там, і майже по всіх пунктах свої зауваження. І на це ніхто не реагує. Я дивлюсь, оці шоу телевізійне, ніхто нічого не, це питання не піднімає, і таким чином хочуть що? Знову ханути нас, пане народ пане, України. Можна вже відповідати? Так, звичайно. Добре, тут дуже важливо відповісти на ці питання. Тому що якщо ми не відповідаємо на ці питання, які ви ставите, так, то немає довіри. Правильно? Ну так. Да. Я хочу вам показати, що немає ніяких питань. По тим двох питанням, які ви задали, так? Перша спадщина, друга оренда іноземців, правильно? Так, давайте так. Не спадщина, а заповіт. Заповіт, так. Заповіт обмежений. Так само, як я дав на слайді, так само, що тільки можна передати землю особі першого, другого порівняння. Це і спадщина, це і заповіт. То через факт, що людина або помре, або напише заповіт, це інструмент передачі спадщини. Але закон чітко обмежує спадщину, що вона не може піти нікому. Тобто, якщо я, наприклад, напишу заповіт і скажу там комусь, ну, Андрію Васильовичу Петренко, так, комусь так, там, третьому, так, то цей заповіт не буде дійсним. Тому що буде дійсним за законом, буде передаватися цій людині, який автоматично без заповіду йде спадщина. Ні, ну то це ви тільки що, зараз ви дізнались. У вас був висновок до того,
як приймалося, як вносилось на комітети Верховної Ради України. Жоден комітет не спрацював. Ви теж не сьогодні не зробили. Зараз, виходить, ви під громадою питаєтесь виправдати цю ситуацію. Я вам хочу прямо відповідати на прямо задане питання. Не ухиляйтесь, так. Так, я нічого не ухиляюся. Я вам кажу, як в законі, так? І є вправка. Питання, якщо у вас є структурне по тому, як там іде процедура в Верховній Раді, чи є відповідь конкретно на погодження оці 14, чи скільки ви сказали, пунктів, то, будь ласка, воно йде в регламенті, звісно, там 10 законів є, розглядається, 2178. Та при цьому надившися, там нічого не йде. Ви що, цього не знаєте? Ну це неправда. Там все, ну чого ж неправда? Ну відкриті слухання є в комітеті, будь ласка. Третій раз звертаю вашу увагу. Головне експертне управління Верховної Ради України надає серйозніші зауваження. Жодний комітет, який очолюється зеленими, так? Ну я, кстати, голосував за зелені, але я голосував тільки тому, що Порошенко, мене особи відношення до цієї вінницької мафії. Дайте регламент, наприклад. Тому я вас ставлю передове питання. Чому ви не виправили це питання до на рівні комітетів і хоча б при першому читанні? Промовчили це без слова. Тобто ви знали, що це всі ухватки такі, щоб продати землю. Пане Валерій, ви не задаєте зараз питання, ви констатуєте щось. Да? А ми хочемо, щоб ми почули багато питань і відповідей. Дивіться, це неправда, що комітет запрацює. Ви не хитруйте зі мною, раді Бога. Серйозні питання ви хочете. Я знаю, що ми з других теж серйозні питання. Дивіться, на серйозні питання ми відповідаємо, я відповідаю, конкретно по суті. Ви зараз переводитеся на процедурне питання, що ви кажете, спочатку претензія була, що заповів, а зараз претензія, що не відповів комітет на щось. Комітет провів кілька відкритих і закритих слухань, аграрний комітет. Всі ці питання, не тільки всі, не тільки від депутатів, не тільки від експертної висновки, не тільки від уряду, а і всі воно відкриті. Там приходили аграрні асоціації, там приходили просто колишні депутати, там приходили студенти, приходили. Настільки відкриті, що ніхто про це не говорить. Це неправда, це в прямому ефірі транслюється. Ну на що ви таке кажете? Друге, є будуть 4 числа. 4 числа грудня, так? Будуть відкриті слухання в парламенті. Всі ці питання потрібно обговорювати. Якщо комітет щось там не зробив, на вашу думку. Та не получається у вас в парламенті нічого, крім обману. Пане Валерію, це робите. Пане Валерію, давайте так. На що ви робите? На що ви звинувачуєте, що нічого не виходить? Я вам кажу, відкриті слухання комітету були, є форми, відповідаємо на питання, можна подивитися законопроекти, є відкриті слухання в парламенті, є протести під парламентом, іде розмова. Ви кажете, що немає інструменту. Ну, будь ласка, приїжджайте на відкриті слухання, задавайте мені питання тут. Я вам конкретно відповідно, коли все це те саме. Ну, да, люди мають сьогодні оренду іноземців, право купувати землю вони не мають. Все, шановні колеги, пропонується наступне питання. Пане міністр. Так, наступне питання, будь ласка. Так, пане, у вас було, будь ласка. Так, пане міністр, я сподіваюся на те, що ви приїхали не тільки для того, щоб презентувати законопроекти і почути думку суспільства, правильно? Ми дуже раді вас вітати на Вінниччині. Я представляю Асоціацію фермерів та приватних землевласників Вінницької області. Ви прізвище Лонорик Сергія, також депутата Постанова. Я хвилинку буквально прокоментую наше бачення, тому що ми проводимо зараз багато зустрічей, спілкуємося із депутатами Верховної Ради, спілкуємося між собою. Я хочу сказати, що перша реформа, яка сьогодні започатковується, вона не на часі. Тому що йде війна, і в такий важкий час проводити такі реформи, коли там відстоюють територію України, а ми намагаємося її продавати, це, ну, просто, знаєте, це зовсім не патріотично і не політично. Учасники війни задають питання, чому це відбувається. І ми повинні з вами будемо, ну, говорити більш-менш предметно і реально, на що ми наражаємо наше суспільство, запроваджуючи отакі от реформи. Це перше. Слідуюче. Ви ставите на продаж всі державні землі. В цьому світі держави намагаються зберегти державні землі у власності держави, ви хочете їх продати. Це знову ж таки, ну, будемо говорити так, трошки припахує зрадою суспільства і держави. Це те, що може призвести до втрати державою суверенітету. Я думаю, що погоджуються всі з цим. Слідуюче. Ви говорите про те, що, і ми бачимо, законопроектом передбачено допуск на ринок землі юридичних осіб.
Ви говорите про те, що юридичні особи з іноземним капіталом не будуть допущені, але звучить дата. З 24-го року вони будуть мати такий допуск. Що за 4 роки може змінитися в нашій державі? Наскільки може малий дрібний фермер стати потужним і контролювати із тими великими корпораціями і взагалі навіть з нашими бізнесом? Це нереально. Ви самі розумієте, ці такі застереження великі, які можуть призвести до того, що володіти землею будуть зовсім інші люди. І знову ж таки, ми знаємо з вами про те, що відбувається в світі. І давайте не будемо говорити, що ми абсолютно думаємо про те, що як захистити наш народ. Виходячи з цього всього, що відбувається, ми бачимо, що в світі сьогодні страждають люди, біля мільйона людей страждають від голоду, тому що немає продуктів харчування. Мільярда. Ми сьогодні намагаємося виставити землю на ринок і продати її. Ми не думаємо, як зробити, щоб допомогти дрібному фермеру і взагалі виробнику сільськогосподарської продукції в Україні, як йому стати на ноги, як йому працювати для того, щоб він кормив не тільки себе, а інших. А ми думаємо, як запустити сюди інший великий капітал, з яким ми не зможемо конкурувати. Це слідуюче, так? І ми стоїмо на тому, що якщо ми не проти ринку землі, він на часі, так, ми знаємо, є багато зловживань, але з корупцією потрібно боротися не шляхом продажі всього, що є в нас, корумпованого, а з нею потрібно боротися і потрібно викорінювати і давати нормальним паросткам жити і працювати, а не просто так. От сидить молоде покоління, на чому воно буде працювати і як? Так, ви можете сказати, це лірика, це політика, як ви обично кажете, як я чув вас в Умані, як ви говорили. Це не політика, це наше життя. І я сьогодні, як фермер, маю в обробітку всього-навсього 150 гектарів землі. Я землю купити не зможу. Не зможу. Я доведу вам зараз, що я її не зможу купити. Не зможу. І не буду купувати. Тому що конкурувати далі із тими компаніями, які скуплять сотні тисяч гектарів землі, ми це не зможемо. Неправда. Доведіть конечно. Я вам доведу. От гектар землі, ціна гектара землі, реально. Ви ставите ціну гектара землі, бо ви кажете, ми хочемо дати можливість людям продати землю по нормальних цінах. Візьмемо 5 тисяч доларів, так? 125 тисяч. Я допускаю, я прийшов в банк і взяв 125 тисяч гривень і купив один гектар землі. Ви кажете, будете повертати відсотки. Я маю повернути тіло кредиту, проплатити відсотки, заробити для розвитку господарства. Скажіть, скільки мені років потрібно для працювати тільки, щоб заплатити за цю землю, а потім ще якимось чином розвиватися разом з тим. Сьогодні багато господарств не готові купувати землю, тому що вони вклали гроші в розвиток. І вони не можуть їх звідти витягнути. Ви розумієте? Їм потрібно припинити виробництво, акумулювати кошти. Це так, це дійсно, це реально. І ви мене в цьому не переконаєте. Можна відповідати? Так, будь ласка. Дайте. Перше, я записав всі пункти, тому що це важливі польові точки, важливі. А ви праві в суті. Тому що якщо немає, от у нас розмова, ви кажете, я вам доведу. Якщо ми один, ні, це ж, ми поговоримо, це ж розмова не буде зараз, і ми роз'їхалися. Це буде довго, це буде рік, а потім ще рік, а потім ще рік. Так? Тут ситуація така, що якщо немає довіри до держави, а довіри до держави в Україні немає. В принципі, немає довіри до влади. Я вас не перебив. Будь ласка, мені теж дуже хотілося перебити, бо мені емоційно теж важливо. Так? Але я вам дам можливість потім відповісти. Дивіться, якщо немає довіри до держави в сенсі, що ми от обіцяємо, що буде так, а буде потім зроблено по-іншому, так? То звичайно ми не можемо змінити нічого в цій країні. Не тільки в ринку землі, не тільки в агро, а взагалі в іншому всьому. І, на жаль, така ситуація є 30 років, а до цього ще скільки-то років, да, було, що 30 років держава не показала себе, влада, якщо можливо правильніше сказати, да, держава в сенсі апарат, да, не показала себе, що то є апарат, який працює для людей. На жаль. І сказати, що там 3 людини помінялося, або 333, або 450 помінялося, плюс уряд, і все змінилося, це теж неправда. Довіра від цього не з'явиться. Ми маємо вам довести, я, але і багато інших людей, що я дійсно не намагаюся зробити щось погане. Так? І цю землю там комусь, на якісь
продати, да? От ви всі кажете про продати, а я хотів би, щоб люди, які працюють на землі, їх купили і стали власником. Я не хочу, це для мене, це не для продаж, для мене особисто, це для купівлі. Далі, я хочу відповісти на, ну, от конкретики, а потім повернутися знову, ну, до лірики. Ну, це важливо про лірику не забувати. На що взагалі ми це робимо? Перше, державні землі не потрібно продавати на продаж. Це був перший коментар. Окей. За нашими оцінками, тільки в державних підприємствах в 99-му році, а мораторій, пам'ятаєте, був в 2001-му введений, да? В 99-му році було 1 300 000 гектарів державних підприємств. Ми зараз проводимо інвентаризацію, майже її там закінчуємо. Максимально, що ця інвентаризація дасть, це 600-700 тисяч гектарів. Тобто за той час, поки йшов мораторій, я не кажу, що там, що це означає, що потрібно робити щось. Я кажу, просто констатую факт, що за 20 років мораторію, 18 років мораторію, да? Плюс 2 роки не мораторію, половина державних земель з державних підприємств були виведені. Вони кудись... Можна, да? Я дякую дуже. Тобто за ці 20 років, коли не було нормального обігу землі, да, не було нормального.